Всім привіт! Сьогодні на календарі 18 травня ми починаємо наше сходження маленькою групкою. Дивіться, хто з нами є. З нами є Костя, Рома, Мішаня, пан доктор Віталік і ще один Роман. Ось тут наш Роман. Частіше буде оператор. Починаємо наше сходження. Хороша мандрівка нас чекає, десь приблизно 50 кілометрів пройдемо, будемо йти вододільним хребтом, дуже довго, дуже класно. Ну і наша команда ось тут на старті, 6 година ранку і починаємо цей трек вододільним хребтом Карпат. Буде дуже гарно, залишайтесь з нами, якщо цікаво. Йдемо подивимось, що ми будемо їсти, набрали їсти з собою. На старті вже приготували каву і от дивіться, що у нас на сніданок. Отакі от овсяна каша, гаряча кружка, мівіна. Їжа не дуже корисна, але в горах вона актуальна, тому що це все легке. Мало місця займає, тому воно актуальне. Плюс фітнес-батончики, трошки калорій, трошки вуглеводів потрібно. Зараз п'ємо каву, розбираємо речі, пакуємось і будемо стартувати. Останнє приготування перед стартом. Зараз жребій вирішить, хто з ким буде спати в палаці. Та давайте по старінки, йдемо на камінь, ножниці, бумага. Давайте. Камінь, ножниці, бумага і бутилка лимонада. Раз, два, три. Автоматом. Але є фейна. Такої ще не є. Вийшли на таке озеро, підніжжя Пікуя. Перший привальчик. Там не буде А на них поставимо якоїсь брівно і буде лавочка. Ні, та все можна. Наші парубки готові до пригод. Два Роми, Костя, Міша, доктор. Доктор вже промочив ноги. По третьому разу. По третьому разу. Третій раз ноги намочив. Біг сміхом. Ну я чувствую, і в мене маловлажні. Ага. Типа не промокли. Кожний. Та сипець якась. Коли знімай, то ти кажеш все, що типу, менше мати, я тобі нараз виключаю і Ти чи ну дали? Вирі. Костя, ти що глядаєш? Гриби. Гриби глядаєш? Да, гриби. А де мікрофон? Десь першу на майці, бо не знаю, може впав десь. Щось знайти не можу. А чекай, майка там, чекай, йду на майці подивлюся. А ти не бачив, де мікрофон? Серус. Щойно вийшли на вершину гори Пікуй, 1405 метрів. Пікуй нас зустрів туманом. Одягаються хлопці. Роман із шортів робить штани. Дивіться. Оп. І шорти перетворюються в штани. Наші парубки моторні. Але до ночівлі ще далеко, ще цим хребтом йти. Якщо все буде добре, то порядка 30 кілометрів пройдемо. Мельниці тут брати охуєнно. Це 50 наверно. все, Знаєш що? Ні, не давай. Ще буду як ти з полицянку. Ти своє видите. Видите щось красиве. Ніякої відійти. Василій, давай десь мало привал зробимо. Тільки бо так покласти, які, блядь, на тому хуярило.
урочище Панська долина. Знаходимось саме тут. Дивіться, які чудові квіти. От якщо ближче підійти, подивитись. Квітка, яка цвіте весною в горах в кінці травня. Отак вона виглядає. Має назву вовча лапа або купальниця. Полюбляє місця, де дуже багато вологи. І дійсно саме тут, на Панській долині, ось тут є одне джерело з водою. І ось там інше. І от наші парубки були за водою. Є вода? Є, ну. Мокрий студент. Так виглядає сієста після обіду. Пообідали смачно. І з'їли, наїлися і відпочивають парубки. Дехто спить. Міша, Костя. Зараз спати вас. Роми були за водою, доктор. Хлопці сплять, тому що знають, що їх чекає ще важкий шлях. 12 кілометрів по хребту. Ось цьому мальовничому туди 12 обратно. І по ідеї десь тут маємо ночувати. Побачимо, що з цього вийде. Ну що, хлопці, йдемо. Час іде. Треба йти. Йдемо напряму. Є напрямок. Йдемо, зекономимо час, зекономимо сили. Не будемо висоту скидати, йдемо. Квіточки не топчемо. Рухаємо через цю галявинку. Що ви такі пацани невеселі, ніхуя? Що таке? Зараз. Так, шановні, на кінець то дійшли до останнього етапу. Вийшли на самий завершальну локацію. Гора Кінчик Гнильський, порядка 1100 з копійками метрів. Це саме остання вершина на вододільному хребті. Далі тільки за нашою спиною спуск в село Ужок, долина річки Уж, або перехід на Польщу, на польські гори, на польські Татри, Бещади і так далі, інші хребти. Тобто ми пройшли цілий вододільний хребет, а це більше ніж 25 кілометрів в одну сторону. Набір висоти серйозний, ще не рахував, але пізніше поділю з вами інформацією. Думаю, порядка 1600-1700 метрів. І це, уявіть собі, з такими от наплічниками, рюкзаками, кілограм 10-12, декого 15. Насправді сил дуже багато пішло. Зараз повертаємось на локацію між горою Старостина і Дрогобицький камінь. Будемо там шукати місце для ночівлі. Якусь чудову локацію знайдемо. Бажано, щоб там був ще інтернет, оскільки хочемо ввечері подивитись, поболівати за нашого Олександра Усика, який буде битись з Тайсоном Ф'юрі. Поставимо будильник, якщо будуть сили, бажання, то плануємо ще подивитись і бокс в прямому ефірі. Тому що
Вимоги до нашої локації це вода, хороша панорама, щоб зустрічати схід сонця і відповідно наявність хорошого сигналу мобільного зв'язку і інтернету. Тому зараз рухаємось. Ще порядка 3, можливо 4 км нам треба пройти до локації, де будемо мати ночівлю перший день. Перший день важкий, але ці хлопці, які разом зі мною справились, молодці, пройшли, надійні хлопці, з якими можна йти будь-куди. Отак робиться чудовий контент в інстаграмі, в тіктокі, в різних соцмережах. Доктор переписується завжди зі своїми дівчатами, яких у нього сотні. А Привіт, Анжеліці. один уже відпочиває. Зараз будемо їсти, хлопці готують. Поки будемо доїдати те, що брали з собою. Ну а завтра вже по програмці сухпайок, мівіна, каша. Їжа не дуже корисна, але в горах саме те, оскільки вона легка, вона дуже зручна. Тому завтра це у нас. А сьогодні ще доїдаємо все, що взяли з собою з дому. Де як там красно? Жував, то не встиг сказати. На місяць? Коло запивав. Кажи чай тут, да? Дошки садху дерев'яні на вершині гори. Доброго ранку. На такій чудовій локації ми з вами проснулися. Хлопці вже готують сніданок. Дивіться, тут у нас вже сало, цибулька нарізається. Також у нас сьогодні в меню варені яєчка. Чекає нас чудовий день. З такою от панорамою. Ще раз доброго ранку всім, проснулися. Хлопці готують сніданок, будемо снідати і будемо рухатись. Сьогодні у нас хороший маршрут, пройдемо порядка також 20 кілометрів, 1300 набір висоти. Будемо спускати з хребта в долину річки, в село Перехресний. Далі піднімемось на Гостру і за Гострою будемо ночувати. Спалось нам добре. Навіть дуже добре. Дивились і бокс, інтернет зловили, тому хороший день, хороші враження після вчорашнього вечора. Відпочили з хлопцями. Хлопці зараз готують їсти. Йдемо подивитися, яка смакота. Значить, сало, цибулька, яйця. Частина будуть їсти яйця смажені, омлет. Решта частина групи будуть їсти варені яйця, бачимо, почало кипіти. Засікайте, пацани, час. 5-7 хвилин. І всім смачного, а ми готуємось. А що, як вам перша ніч в горах? Добрий ранок. Перша ніч була шикарна. Чесно, дуже шикарна. Повирубалися моментально. Просто лягли і все. Взагалі, за день, що можна сказати? Ми це зробили. Ми пройшли за день весь хребет. Повністю бахнули 25 кілометрів з потужним дуже набором. Далі прийшли, повечеряли, трошки поговорили щось.
таке. Хотіли дочекатися боя. Не дочекалися його, звісно. Полягали спати. Хлопці там щось попросипалися, ще дивилися. Ну, наша палатка була не в состоянні вже, тому ми повирубалися. Так, все, дуже круто. Сьогодні які очікування сьогодні? Ой, сьогодні в нас буде день теж нелегкий. Трошки менший, я так зрозумів, буде маршрут трошки коротший, але набір буде не слабший. Тобто нам треба з цього хребта спуститися в село, а з села піднятися на гостру. Тобто сьогодні буде дубль 2. Ну йдемо їсти, йдемо. Пошли. Ускорение! Далі ми йдемо на яку гору на гостю? На гол. Бо ми любимо. Ого, даже спинка мало чувствується. Якщо чесно, до вчорашнього. Кладемо палети. Спускаємось в село Перехресний. І от зайшли тільки в ліс полонини і ціла велика галявинка із черемхою. Черемха або ведмежий часник, дуже ароматна рослина. Тут в лісі такий аромат, якби всі наїли з чеснока. Може навіть і пару листочків виримо собі на ночівлю. Беремо з собою черемху? Звичайно. Так, йдемо нарвемо трошки листя черемхи. Навіть на обід будемо обідати. Вітамін С. Особливо весною дуже варто їсти сезонні овочі, фрукти. А в горах підножний корм, його багато є. Та ж сама черемха. Можемо, пацани, і салатик зробити. Такий пацанячий, черемха і цибуля. Старайтеся чисті, рвати, які не обляпані з дерева. Хлопці біжать цілі черемхові поля. Отаким от крутим спуском нам треба спуститися майже 670 метрів. Опа! З вершини хребта спуститися 670 метрів до села Перехресний. Буковим лісом на 4 кілометрах 670 метрів спуск. Тобто нас чекає крутий спуск. Наші коліна нам подякують ввечері. Спускаємось далі, а черемхові поля не закінчуються. Вже пройшли від локації, де збирали черемху собі на обід метрів 900, але все рівно, дивіться. Триває наш спуск до села. Така от галявинка з чудовою панорамою на хребет, де ми ходили вчора. Вона може відкинути хвіст. І по кускам все буде так відкидувати. Прямо. Прямо. Ага. Спустилися з хребта майже в село. І от струмочок такий. І чудова локація для купання. Ну і звичайно, якщо наша банда купається цілий рік, то влітку, само собою, хлопці коли побачили, то зрозуміли, що їх чекає феєричне купання. Після купання в нас обід. Далі у нас крутий підйомчик на гостру.
і ніч там, де нас застане. Буде цікаво. Так, рухаємось далі, пообідали смачно, покупалися. Зараз наш маршрут цією дорогою пролягає. Йдемо в село Перехресне, можливо, зайдемо в магазин, візьмемо ще, що нам потрібно, і нас чекає штурм Гострої. Ось туди будемо йти, ось туди. Йдемо, хлопці, йдемо, потрошки рухаємось далі. Сили є, сили? Звісно. Сили появились, помились в річці, холодна вода знімає навантаження, оновились, зараз будемо штурмувати. Село Перехресний, спустилися в хребет, по якому ми йшли. Зайшли в магазин, сільський магазин, хлопці затарюються. Трошки вам вайбу сільського магазину. Хочуть солодкі хлопці. Село Перехресний. Ну і чудово видно вододільний хребет. Отам в сторону Ушка. І так це все ми пройшли вчора. Сьогодні наша ціль зовсім інша. Сьогодні йдемо на Гостру. Хлопці вже пішли, затарились в магазині, всі задоволені. Смачне холодне морозиво, холодне пиво і йдемо далі. Рухаємось далі таким хорошим смириковим лісом. Дуже приємна стежка, підйомчик не крутий і добре йдемо. Випили холодного пива, з'їли смачне холодне морозиво, набрали сил, можемо штурмувати Гостру. Зараз висота порядка вже 800 метрів над рівнем моря, але все рівно нам ще треба йти. Але сили є, бажання є, хлопці готові, тому рухаємось. Гостра нас чекає. Зараз йдемо на камінь, ножниці, бумага. Хто біжить за водою? Рома вже бігав за водою, Мішаня бігав за водою. Я бігав за водою, доктор не бігав, і Костя не бігав, і Рома не бігав. Ні, Рома теж бігав, але йдемо на камстрі. Двоє, хто програють. Перший, як ми їли, ковам, блядь, за водою бігав. Двоє, хто програють, ідуть за водою. Давайте, сразу на камстрі. Камстрі. Один. І другий. Тебе карма, блядь, нахуй. Камстрі. блядь. Стрі. Камстрі. Стрі. Стрі. Так, виходь. Короче, ви пора. Хлопці пішли за водою. Ну а поки вони пішли, дивіться, де ми були. От вчора ми піднялись з Щербовця на Пікуй. Отам Пікуй найвищий, 1405 метрів. І оцим хребтом вододільним, так ми рухались, ці всі вершини. Залемистий, Нондах, Погар, Гострий верх, Високий верх, Листковання, Журавка, Бігар, Хрести. Що там було ще в нас? Старостина, Дрогобицький камінь, Кінчик Гнильський. І аж туди, там де сонечко світить, туди ви дійшли. Далі ми спали між Старостиною і Дрогобицьким каменем. І потім сьогодні пішли цим хребтом до середини, спустились в село Перехресне, звідти гострий підйом сюди на Гостру. Ну і зараз, напевно, десь тут будемо розбивати табір, ставити намети, але чекаємо інформацію від хлопців, чи є вода. Якщо є вода, то буде добре. Якщо нема, то будемо шукати іншу локацію, тому що без води важко. От на горизонті Боржавський хребет, чудово видно. З найвищої вершини гора Столь. Оці от клаптики, це є сніг в кулуарах, який ще до цього часу там лежить. Маємо на календарі 19 травня, а сніг на Боржаві ще є. Такі от чудові хмарки. Ну і гора Пікуй, яка нас супроводжує ці 3 дні нашої мандрівки. До речі, цією стежкою наші хлопці, хто програв, пішли по воду.
Так виглядає релакс на полонині. Дивіться, зараз весною дуже добре цвіте. В першу чергу бачимо, як цвіте. Це і брусниця. Ягідки червоного кольору дозрівають в серпні-вересні. Дуже смачні, дуже багато в цій ягоді вітаміна С. Ну і так цвіте чорниця. Точніше, вже відцвіла, це вже формується сама ягідка, дивіться. Ну і мало хто знає, що насправді ці от квітки, можна так зривати, ці квіти, і їсти, там всередині воно досить солодке. Чорниця цвіте, і з квітки потім формується ягода. Тобто це квіт, який формується в зелену ягоду і потім буде дозрівати. Дома душ падає, прикинь. Пиздить про поїздку нашу в Стамбул нон-стоп. Уже і бікюр, і штігюр, і таксім. Позирайте, що тут в Мукачеві є. Жарі шашлик. Так. Пиздить про поїздку нашу в Стамбул нон-стоп. Уже Руч. Кеті на яких подали. Ми розглянемо інші варіанти. Коли Константин нести приколу. Всім добрий ранок. Так, доброго ранку всім. Ми вже складуємо рюкзаки, намети вже склали. Ми пішли за водою і починаємо другий день нашої подорожі. Третій день. Після другої ночівлі третій день. Хлопці вже піднімаються. Йдемо на гостру сьогодні по програмці. Тому поки що рухаємось на гостру. Ось така чудова панорама нас зустрічала, коли вранці проснулись в наших наметах. Нагадую вододільний хребет на горизонті. Ми бачимо схили Закарпатської області, а по ту сторону хребта це є Львівська область. Починаємо наш третій день нашої подорожі. Сьогодні нас чекає, до речі, цікаві вершини. Піднімемось на гостру спочатку, потім будемо спуск робити по хребту, спустимось на урочище Прилуки, де розводять конів. Хлопці вже там були, і Костя, і доктор Віталій вже були на конях, але все рівно наш маршрут такий. Ну а далі у нас просто буде дорога вниз, вздовж річки, до нашої локації. Там у нас буде феєричне купання в річці. Йдемо потрошки. Там у нас буде феєричне купання в річці, там у нас буде невеличкий пікнік, спечемо картоплю, сало, відпочинемо. Потім за нами приїде машина, трансфер додому до Мукачева. Ну і ці 3 дні в горах феєрично пройшли дуже швидко, час пролетів. А якщо пролетів час, значить було нам дуже добре, було дуже приємно. Піднімаємось, вододільний хребет за нашою спиною потрошки залишаємо і будемо рухатись далі. Знаєш, доктор, дуже мені подобалася ситуація сьогодні зранку. Як хлопці вирішили на нас, на нас свою палатку стюхати, ні? Кажуть, нести. Кажу, бо у нас легші рюкзаки. Бо Вася правду каже. От я вам скинув список, от сугубо по списку ви йдете, збираєтеся. Ні, понабирали всякі досточки на іголках. Що вони там ще взяли? Тепер я не допоможе. Вон, там де але цей участок снігу. Плотний графік. Вийшли на гору Гостра, 1405 метрів, робимо невеличкий привал, буквально на 10 хвилин. Енергетичні батончики. Ну, як завжди, Гостра зустрічає панорамою 360 градусів.
От в першу чергу дивіться, видно іншу вершину гострої, це також гостра. За нею відніється польські Бещади. Ось тут, де падає тінь, це в нас Лютанська Голиця, 1375 метрів. Полонина Руна, 1479, там відніється клаптики сніга. Далі бачимо долина річки Жденівка, село Жденієво. Зверху в хмарах, ось там зверху в хмарах це є Боржавський хребет, гора Стой, Великий Верх, Темнатик, це все видно. Далі бачимо Вододільний, Пікуй і от весь хребет, ті всі вершини, які ми подолали завчора і за перший день нашої подорожі. Тому панорама, як завжди, на гострі сильна, а туристи, які піднімаються на гостру, завжди задоволені. Зараз нас чекає спуск в урочище Прелуки. Отам, подивіться, та галявинка, це є урочище Прелуки. Туди будемо спускатись зараз з вами. А потім їм сів на руль і уїхав. Спустилися з гострої, вийшли на урочище Прелуки. Ось така велика ділянка, 50 гектарів територія. І що цікаво, що це є така собі ферма, де розводять коней гуцульської породи. Бачимо електропастух і відповідно тут племінне господарство, де розводять коней породи гуцулик. Дуже чудова локація, оскільки з однієї сторони полонина Руна, з іншої гора Гостра і 50 гектарів, де розводять цих коней. Електропастух, який не дозволяє коням вийти за межі племінного господарства. Отакі от переходи зроблені спеціально через електропастух. Ну, інформація, як бачимо, тут не можна ні намети ставити, ні вогонь розкладати, їздити транспортом, племінне господарство. Ну і відпочинок на галявинці. Ми вже скупалися в річці, поїли, картопля смажена, сало. Відпочиваємо, ну і зараз ще 5 км дорогою і буде нас чекати наш трансфер додому. Така чудова локація. Недалеко від водоспаду Воєводино. Відпочили і будемо рухатись далі. Він себе ведуть аванс. Ми вже майже на фініші. Чекаємо наш трансфер. Рома, як ваше враження? Сподобалось вам? Дуже все, дуже класно. Дуже класно, супер. Все дуже сподобалось. Всі довольні, всі щасливі. Не підпускай, знаєш, коня до кобили. Щоб типу не то. Тут, коротше, він придурок. Хлопчик, цей.